Він не посіє, він є тимчасовий на зимній період. А його вкладають, коли мокро, нічого? То нічого, він є вологостійкий. Розкопка, яка проходила по вулиці Богдана Хмельницького по тротуарі, вона на даний час зароблена, але на дорозі ми мусили підрядники, які виконували роботу, мусили проходити, повністю розкривати дорожній одяг. І просадка, яка виникає внаслідок любої розкопки, вона постійно підсипається щебнем. Але враховуючи, що все ж таки вибивається і стабілізація повністю не прийшла, то ми вирішили на прохання міськелектротрансу, який проводив ці роботи, на якого ордер виписаний, замовив підрядну організацію міськшляхрембуд, які зараз холодним асфальтом засипають цю розкопку. Це магістральна вулиця, і в таких зараз, коли йде, воно з кожним днем просідає, ми вимушені його ліквідувати і холодним асфальтом. Ну, а далі будемо спостерігати, при потребі будемо також підасфальтовувати. Холодний асфальт, він не є дорожчий від простого асфальту, але діло в тому, що його можна використовувати в таких природних умовах. Магістральна вулиця, яка завантажена дуже сильно, ну, ми надіємося, що певний період до нормальних погодних умов він вистоїть.